Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І далі ми будемо говорити із Олександрою Дрік, головою громадського об'єднання «Декларація під контролем». Доброго вечора, Олександро. Доброго вечора. Ми будемо говорити про декларації. Тема Національного агентства з питань запобігання корупції вже не є такою гострою, актуальною у цього року. В січні-лютому мало про неї говорять. На початку цього тижня знову піднялася тема декларації громадських організацій і також членів громадських організацій. Тобто з 1 квітня усі члени громадських організацій, також ті, які в них працюють, як фізичні особи, мають подати декларації. До 1 квітня. До 1 квітня, так. 1 квітня – це є остання дата. Після цього вже наступає відповідальність, так? Адміністративна, наскільки мені відомо. І кримінальна відповідальність. Навіть досі не можуть знайти згоди між собою влада в особі президента, парламента і також громадських організацій. У березні було прийнято відповідний закон. Згодом президент сказав, що потрібно його скасувати, запропонував альтернативні закони. Він не ветував цей закон, хоча міг його ветувати. Отже, що зараз відбувається? Цього тижня, здається, представник президента у парламенті, народний депутат України Ірина Луценко сказала, що фактично дойдено згоди. Тобто згоди дійшли громадські організації, а також влада щодо е-декларування. Ні, це брехня. Це неправда, так? Це неправда. Ніхто не доходив ні до якої згоди. Питання полягає в тому, що президентський законопроект пропонує замінити те декларування, яке зараз передбачено для фізичних осіб, на, по суті, те саме декларування, але вже для конкретно громадських організацій, які будуть подавати ці звіти в податкову. Тобто, по суті, це те саме, але змінюється орган і змінюється з фізичних осіб на громадські організації. Але там зарплати мають також бути вказані, так? Так, абсолютно. Так само має подаватися розширена інформація про тих, хто отримує зарплати. Найбільші зарплати в організації, там є певна кількість осіб до 10. Так само має подаватися інформація про контрагентів, тобто тих, у кого там з ким працюють. Має подаватися інформація про донорів, тобто звідки фінансування. Таким чином, замість тієї звичайної звітності, яку громадські організації і так подають, як юридичні особи, ми подаємо ці юридичні звіти, податкові звіти, податково, як і всі інші. Додається іще одна, яка по суті і є тим самим декларуванням, але здається в податкову. Вона так само підлягає оприлюдненню, тобто вона буде публікуватися, і це міняти шило на мило. І мета цього декларування насправді полягає в тому, щоб з одного боку налякати людей, які займаються антикорупційною діяльністю, а тих, кого не вдасться налякати, підвести під статтю. Тому що я нагадаю, що це законодавство передбачає, що ми так само можемо бути притягнуті до кримінальної відповідальності, але не враховує те, що ми не є державними службовцями, ми не отримуємо зарплати з державного бюджету. Тобто він є абсолютно нелогічним і абсолютно не відповідає тим завданням, які ставить перед собою закон про запобігання корупції. Олександро, давайте послухаємо, що сказала Ірина Луценко щодо врегулювання ситуації навколо е-декларування громадських активістів і організацій. Президент наполягає і просить парламент визначитися з позицією президента і підтримати по законопроектах номер 6674, номер 6675 щодо електронного декларування, де виключається обов'язок подавати електронні декларації громадськими активістами, фізичними особами, що отримують кошти, майно в рамках реалізації в Україні програм технічної або іншої допомоги. Дивіться, наші телеглядачі можуть запитати, а в чому проблема? Ну, сказали задекларувати, наприклад, допомога технічна, в рамках технічної допомоги і так далі. В чому є найбільша проблема, якщо, наприклад, там будуть оприлюднені зарплати, так? Хтось може сказати з наших телеглядачів, мовляв, ну ви ж боретеся проти корупції, ну от також покажіть, що ви є повністю чисті. Немає проблеми в тому, щоб подати декларацію. Є проблема із тим, що парламент, який приймав такі закони, президент, який його підписував, по-перше, вважають нормальним приймати і підписувати неконституційні закони, а по-друге, мене завжди дивував той факт, добре, тобто найбільшими ворогами в Україні
Україні є антикорупційні громадські організації. Я тут наголошу, що мова йде конкретно про антикорупційні. Але, наприклад, про організації, які сепаратизмом займаються, нікого не цікавить. Звідки в них кошти, на що вони їх використовують, які в них зарплати і так далі. Тобто він є за своєю суттю дискримінаційним, і він не може, а він саме це і робить, прирівнювати громадських активістів, по суті, звичайних громадян, до державних службовців. Якщо державні службовці мають певні повноваження, то вони підлягають і додатковому контролю, і мають вищий ступінь прозорості забезпечувати. Саме на це і спрямоване декларування для державних службовців. Якщо ми не отримуємо фінансування з державного бюджету, то не зрозуміло, і не маємо відповідно ніяких повноважень, як державні службовці, то не зрозуміло, чому ми прирівнюємося до цих державних службовців. Ми включали Ігоря Мосійчука, представника Радикальної партії Ляшка. Це партія, яка найбільше виступає за електронне декларування для громадської організації. І коли я запитав його думку в прямому ефірі, він сказав, ну, мовляв, ми мусимо розуміти, звідки ці організації отримують кошти, тому що вони впливають на політику країни. Ну, що сказав Ігор Мосійчук, відомий... Ну, я йому запропонував також, щоб корпорації, наприклад, декларували. Вони ж також впливають на політику країни, так? От повністю, щоб декларації показали всі зарплати. Ну, абсолютно. Нехай політичні партії показують свої зарплати, нехай бізнес показує свої зарплати. Давайте всіх зобов'яжемо показувати свої зарплати, тому що Ігорю Мосійчуку дуже хочеться побачити, скільки хто заробляє. Ігор Мосійчук, до речі, дуже цікавий ще й тим, що він великий лицемір, насправді. Людина, яка говорить про те, що Генеральна прокуратура є олігархічно-совєтським монстром, але в той же самий час просить цю Генеральну прокуратуру відкривати кримінальні провадження проти НАБУ. З одного боку говорить, що всі 100% суддів мають бути звільнені, а в той же час подає позов до суду для того, щоб узаконити вимогу до НАБУ, отримувати дозвіл від НАЗК на розслідування кримінальних проваджень. Ну, тобто, оце лицемірство, воно проявляється в тому, що з одного боку всі нібито виступають за боротьбу із корупцією, а з іншого боку, використовуючи свої можливості, в даному випадку як народного депутата, він робить все можливе для того, щоб цієї боротьби з корупцією не відбувалось. А натомість виступає за те, щоб ті, хто сприяє подоланню корупції, ми як громадські активісти якраз і сприяємо тому, щоб подолання корупції в Україні відбувалося, отримували, по суті, ходили під статтею і під загрозою бути притягнутими до відповідальності цією Генеральною прокуратурою. Сьогодні очільниця Національного агентства з питань запобігання корупції Наталія Корчак повідомила, що відбулося перше засідання НАЗК за участі всіх 5 членів. Так, я слідкую, що відбувається в НАЗК час від часу. Ну, там дуже активної роботи не видно, навіть з повідомлень. От 5 членів розподілили сьогодні обов'язки. Хто за що відповідає, чи вже були розподілені. Просто пані Корчак повідомила, хто за що відповідає. Наскільки дієвим буде робота НАЗК? Так, 5 членів, повнота. Не буде дієвим. Проблема в тому, що це керівництво НАЗК обиралося комісією, яка вже себе дискредитувала, яка була там, де були і судові позови, і звідки виходили представники міжнародних громадських організацій, зокрема Transparency International. Тобто ми говоримо про те, що це керівництво НАЗК в цьому складі не є незалежним і не спроможне забезпечити належне виконання функцій, які на них покладені законодавством. А це означає, що нашою єдиною можливістю змусити цей орган працювати ефективно є зміна керівництва через зміну порядку, за яким вони обираються. Ну, зокрема, через зміну комісії, композиції, складу комісії, яка обирає це керівництво НАЗК. Такий законопроект вже зареєстрований в парламенті давно, однак парламент зі зрозумілих причин його не приймає, тому що, на жаль, в парламенті є більшість, якій з одного боку вигідно імпотентне НАЗК, а з іншого боку, яке не хоче використати цю можливість використовувати НАЗК як інструмент для політичної розправи. Саме це зараз і відбувається в НАЗК. Цей орган перетворюється на інструмент для політичної розправи. Для того, щоб цього не допустити, і потрібно прийняття цього закону. Вам не здається, Олександро, що запуск НАЗК на даному етапі – це поразка? Я би вас по-іншому запитав. Бій програно, принаймні до 2019 року. А битва?
Розумієте запитання, так? Так, я розумію. В системі нових антикорупційних органів НАЗК має найбільші, найширші повноваження. Це означає, що якщо випаде НАЗК, ні НАБУ, ні САП, ні ДБР не зможуть повноцінно виконувати свої функції. Буде ще гірше, якщо цей орган, а його не, ви ж розумієте, що його не скасують, його просто не розпустять. Бо це була одна із вимог, щонайменше до безвізу, до отримання фінансової допомоги від міжнародних партнерів. Так от, що буде ще гірше, якщо цей орган перетвориться на абсолютно керований, який буде заважати іншим антикорупційним і правоохоронним органам працювати. Це вже насправді відбувається. І от коли ми говоримо про те, що запуск НАЗК як органу, який мав забезпечити превентивну функцію і допомогти покарати корупціонерів, зараз не виконується, це не означає, що ми маємо позбутися антикорупційних органів. Бо саме насправді до цієї думки нас і намагається привести Банкова, яка і режисує всі ці війни антикорупційних органів. Я вас також підводжу своїм запитанням до цієї думки. Абсолютно ні. Саме до цієї думки і намагаються, почнемо з того, що я вважаю, що всі ці війни антикорупційних органів – це зрежисована на Банковій театральна вистава, мета якої – дискредитувати всю антикорупцію в Україні, тобто всі нові антикорупційні органи, і позбутися їх. І спустити її до рівня такої банальщини, якщо не просто банальщини, а почати використовувати у своїх інтересах, коли люди перестануть взагалі слідкувати, вірити і сподіватися, що вони на щось можуть вплинути. Так от, коли президент наприкінці минулого року, це було, здається, 1 грудня, виступав перед прокурорами, він дуже чітко сформулював, що він хоче. Він сказав приблизно наступне. Із цими війнами антикорупційних органів ми з вами правової держави не побудуємо. У нас єдина надія на прокуратуру. По суті, я перекладу. Він сказав, не треба нам ніяких антикорупційних органів, боротися з корупцією нам не треба, давайте залишимо тільки Генеральну прокуратуру, яка, як і раніше, буде виконувати вказівки. От його справжня мета і завдання. Тому я і кажу, що оця спроба дискредитувати всі антикорупційні органи і боротьбу із корупцією як таку є дуже небезпечною для нас, тому що ми можемо позбутися тих небагатьох інструментів, які були створені для того, щоб справді боротися із корупцією. І питання зараз полягає в тому, як з одного боку захистити НАБУ, як один із острівців незалежної антикорупційної боротьби, забезпечити незалежність НАЗК як органу, який має найширші повноваження в цій сфері, і створити антикорупційний суд, який має довести всі ті розслідування, які розпочаті до логічного кінця. Олександр, ви говорите, забезпечити незалежність НАЗК. Ну ж НАЗК є керованим. Власне, от про це я і кажу, що НАЗК... А як його можна забезпечити? Так всі пам'ятають скандал з Ганною Соломатіною, яка вийшла і сказала, так, НАЗК є керованим, є такий собі пан Горощенков з адміністрації президента, який робить вказівки, кого перевіряти, кого не перевіряти, на кого закривати очі, на кого не закривати очі. Ну, тобто НАЗК повністю під контролем. Так, власне... Як забезпечити тоді незалежність його? Його можна буде вже забезпечити при іншій владі, при інших людях, при інших депутатах, при іншому президенту? Ви про це говорите? Я кажу про те, що для того, щоб забезпечити незалежність, потрібно незалежне керівництво, в першу чергу. Для того, щоб обрати незалежне керівництво, потрібно змінити склад і композицію комісії, яка обирає це керівництво. Для того, щоб у нас був шанс обрати його незалежним, власне, цих керівників НАЗК. Питання тепер ключове полягає в тому, чи спроможний цей парламент проголосувати за такий закон. Очевидно, що коли в ньому є більшість зацікавлена в імпотентному НАЗК або у використанні його власних інтересах, єдиною нашою можливістю є от той міжнародний тиск, який, як і всі попередні роки, допоміг запустити ці органи і нові інструменти. І я тут нагадаю, що Європейська комісія наприкінці минулого року дуже чітко сформувала 6 умов, за яких Україна збереже безвізовий режим. Однією з цих умов є відновлення якраз роботи НАЗК повноцінної. Тобто вони все прекрасно бачать. Друге – це ефективна перевірка декларацій електронних. Так от, вони все прекрасно бачать і все прекрасно розуміють. І наприкінці минулого року Україна вже опинилася на межі
нові втрати безвізового режиму. А це те, чим пишається президент в першу України. чергу. Так, для нього це буде політичне самогубство. Тому, розуміючи це, ми зараз і можемо використовувати цей інструмент для того, щоб добитися прийняття цього закону, яке дозволить перезавантажити НАЗК. Наскільки реальними є очікування, що цей закон буде прийнятий? Так? Ну, на мою думку, більшість парламенту не хоче його. Абсолютно вірно, це і є одна із ключових проблем. І тут єдине, що нам залишається, це використовувати всі ті інструменти, які ми до цього і використовували, для того, щоб змусити парламент робити те, чого він не хоче. Зрозуміло, що всі ці історії з декларуванням антикорупційних активістів, вони дуже сильно послаблять громадський сектор. Я хочу просто, щоб всі прекрасно розуміли, для чого це робиться. Проблема, і ще раз повторюся, не в тому, щоб подавати декларації. Проблема в тому, що це дуже сильно може завадити виконувати ту роботу, яку ми виконуємо. Ми будемо 80% свого часу витрачати на те, щоб щось пояснювати в НАЗК, пояснювати в судах, десь виправдовуватися за якісь адмінпротоколи в ЗМІ і так далі. Тобто ми будемо витрачати час не на роботу, заради якої створювалися громадські організації, а на те, щоб виправдовувати себе і намагатися захистити себе. Так от, це і є, власне, одна із ключових проблем. Ця атака на громадянське суспільство, і, зокрема, на антикорупційне, вона призведе до того, що буде повністю або майже повністю знищено ту частину активного громадянського прошарку, який і забезпечував запуск і роботу антикорупційних органів і інструментів. А це означає, що боротьба із корупцією може припинитися або просто перетворитися на фікцію. Тому так важливо з одного боку далі забезпечувати і продовжувати боротися за те, щоб ці органи працювали, а з іншого боку, принаймні дати зрозуміти як міжнародним партнерам, так і владі українській, що нас так просто не залякаєш. Чи комунікуєте ви з західними партнерами і чи вони розуміють ситуацію, яка склалася в Україні? Західні партнери дуже добре розуміють ситуацію, яка склалася в Україні. Вони, і цьому свідченням є насправді ті публічні заяви, які робилися як місією ЄС, так і посольствами окремими європейських країн, США, які стосуються, зокрема, і аудитора НАБУ, і атак на НАБУ, і спроб вбити незаконне збагачення, і імпотентності НАЗК, і неефективної перевірки електронних декларацій. Вони все прекрасно розуміють. Вони прекрасно розуміють, що ми маємо справу із корумпованою системою, яка повністю відновилася, і зараз намагається захистити себе. І питання ключове, чи хто в цій зараз боротьбі виживе? Чи ми зможемо змусити дати результати ті антикорупційні органи, чи вони зможуть через оці неконституційні закони і контрольовану Генеральну прокуратуру? На якому етапі зараз перебуває спроба взагалі, я б сказав, цього роз'яснення, так, що НАБУ не може розпочинати кримінальне провадження, якщо НАЗК не дасть добра? Про що, власне, йдеться? Треба розуміти, що це така ціла схема, в якій залучені дуже багато різних осіб, різних посадовців і різних органів. Я нагадаю, що на початку грудня минулого року, тобто 2 місяці тому, НАЗК ухвалило своїм рішенням роз'яснення, яким, по суті, зобов'язало НАБУ отримувати дозвіл від НАЗК на відкриття будь-яких кримінальних проваджень на основі декларації. В законодавчому полі як це зрозуміти? НАЗК одноголосно, тобто в одному напрямку воно мало право це робити, так? За законом? Ні. НАЗК перевищило свої повноваження, вони не мали права затверджувати такого роз'яснення. Це по-перше. По-друге, саме по собі роз'яснення – це 10
10 сторінок юридичної нісенітниці. І воно настільки абсурдне, що навіть ті юристи, які з ним працювали, які давали свою думку, сказали, що це просто свідчення повного незнання норм права і кримінально-процесуального законодавства. І взагалі знущання над здоровим глуздом. Це 8 грудня було, так? Так, це було 8 грудня. Роз'яснення щодо застосування окремих положень закону про запобігання корупції, правильно? Так, Ось воно так. в мене в руках. Чесно кажучи, я читав його і трохи не міг знайти логіки в багатьох речах. Бо там немає логіки. Там, наприклад, що вони намагаються обґрунтувати? Вони намагаються сказати, що відкриття кримінальних проваджень за недостовірну інформацію в декларації або незаконне збагачення є втручанням в приватне життя посадовців. При тому вони наводять цілу низку міжнародних договорів, міжнародних актів, в тому числі рішень Європейського суду з прав людини, які нібито мають підтверджувати цю думку, але насправді не мають взагалі жодного стосунку. Більше того, там цікавий момент, вони, наприклад, намагаються обґрунтувати свою позицію рішенням ЄСПЛ, які стосуються прав геїв. Ну, я не зовсім розумію, як... А до чого тут Європейський суд з прав людини? Ну, от вони намагаються обґрунтувати позицію, що відкриття цих кримінальних проваджень є втручанням в приватне життя особи, в приватне життя особи захищеної і так далі. Це є в рішеннях ЄСПЛ і так далі. Але вони, я повторюся, вони взагалі жодного стосунку не мають до теми цього роз'яснення. Але в чому інтерес? Це роз'яснення не є і не може бути обов'язковим для жодних органів, в тому числі правоохоронних і НАБУ. Тому що зараз відбувається? Зараз відбувається спроба легалізувати це роз'яснення або через закон, а відповідний законопроект вже є в парламенті цього тижня. Комітет розглядав його із правоохоронної діяльності. Це 2 народних депутати позафракційних, Безбах і Жеваго. Вони внесли, до речі, один із них є фігурантом справи НАБУ, так само в НАБУ. Так от, по суті, вони внесли законопроект, який пропонує узаконити цю вимогу отримувати дозвіл від НАЗК для відкриття кримінальних проваджень НАБУ і інших правоохоронних органів. А з іншого боку, народний депутат Ігор Мосійчук подав позов 26 січня вже цього року, яким намагається узаконити те саме роз'яснення. Тобто він прямо посилається на це роз'яснення і просить суд визнати незаконною бездіяльність Ситника, керівника НАБУ, директора НАБУ, який мав видати цей наказ до відкриття кримінального провадження про необхідність перевірки всіх фактів НАЗК. Тобто до цієї речі мав би додуматися Артем Ситник, так? Ні, він говорить про те, що от згідно цього роз'яснення НАЗК, Артем Ситник мав видати наказ про обов'язкову перевірку декларації НАЗК, перш ніж відкривати кримінальне провадження. Вже після оприлюднення цього роз'яснення, після 8 грудня. Він на нього Зрозуміло. і посилається. Тобто він прямо на нього і посилається. Тобто що це означає? Оце незаконне роз'яснення, яке НАЗК не мало права приймати і яке не має обов'язкової сили. Намагаються легалізувати, узаконити, надати йому законної юридичної сили. Або через закон з одного боку, або через це рішення суду. Тому що прекрасно розуміємо, Окружний адміністративний суд міста Києва, фантастичний суд, в якому відбуваються фантастичні речі, дуже часто незаконні. Так от, він може прийняти що завгодно. Він може, немає... Дивіться, щоб тут наші телеглядачі розуміли, ми часто згадуємо Ігоря Мосійчука. Ми старалися з ним сконтактуватися, щоб він відповів на ці всі запитання, також в присутності Олександри Дрік, але, на жаль, у нього, здається, у цей час проходить, можливо, досі операція, і він не зможе коментувати ці речі, але ми обіцяємо, що в ефірі телеканалу АТР ми його запитаємо про це все, і щоб почути його думку. Тут, щоб було зрозуміло, якщо законопроект стане законом або за позовом Ігоря Мосійчука суд винесе рішення, так, що справді Артем Ситник мав це зробити, що тоді? Це означає, що буде заблокована можливість НАБУ відкривати кримінальні провадження на основі даних з декларацій за статтями або декларування достовірної інформації, або незаконне збагачення. Вони для цього повинні будуть отримати дозвіл НАЗК. Як перевіряє НАЗК декларації, з вами прекрасно бачимо за останній рік, що вони і як вони не перевіряли.
Просто для вашого розуміння, Під кінець року, здається, було перевірено близько 100 декларацій. близько так? 100, трошки більше 100 декларацій за 17 рік вони прозвітували про перевірку. Просто для вашого розуміння, із них 7 матеріалів вони направили до правоохоронних органів, із них 4 до НАБУ. І це не незаконне збагачення або недостовірна інформація, це якраз неподання декларацій. За цей же час НАБУ відкрило близько 80 кримінальних проваджень саме за недостовірну інформацію і незаконне збагачення. Вони не повинні цього робити, вони не повинні перевіряти декларації. Але вони зробили це, навіть не маючи всіх тих ресурсів і можливостей, які має НАЗК, не будучи, по суті, уповноваженими на те, щоб проводити ці перевірки декларацій, вони зробили це тому, що вони бачили там порушення антикорупційного законодавства. І вже в січні цього року НАБУ повідомила про завершення першого розслідування по справі про декларування достовірної інформації. Ну і буквально з кілька днів різниці вони оголосили про підозру голові Держаудитслужби, так само там незаконне збагачення. Тобто не встигло НАБУ прозвітувати і завершити перші розслідування, яким одразу кинулися забороняти взагалі їх розпочинати. Це є свідченням отого тваринного страху, який є у посадовців, які намагаються себе захистити від органів антикорупційних, які можуть запрацювати. А на вашу думку, посадовці досі мають цей тваринний страх, так? Тому що я пригадую 16-й рік, вся країна завмерла, так? Я особисто як журналіст завмер, наприклад, запуском системи е-декларування. Мені особисто як журналісту, який в минулому довгий час займався розслідуваннями, який шукав, хто чим володіє і так далі. Мені цікаво було, от зараз це все вигулькне, так? Депутати затамували подих, що після того буде. Ми зараз в 18-му році, ви говорите, що в них є тваринний страх. Ви думаєте, вони мають його досі? Вони мають тваринний страх, що вони будуть покарані. Тому вони докладають так багато зусиль для того, щоб ці антикорупційні органи не могли працювати. Якщо НАЗК вони вже взяли під контроль, то і будуть намагатися використовувати далі як інструмент, то НАБУ їм ще не вдалося взяти під контроль. І тому всі ці атаки від аудитора, якого не можуть призначити, які, по суті, є майже єдиною підставою для звільнення директора, до намагань законодавчо обмежити їхні можливості працювати, розслідувати злочини, до цих роз'яснень. Все це є. Подивіться, скільки вони зусиль і часу витрачають на те, щоб завадити антикорупційним органам працювати. Це і є свідчення тваринного страху. Тут питання полягає в тому, щоб їм не вдалося повністю взяти під контроль ці органи, і щоб ми добилися їх незалежності. Ганна Соломатіна, так, в листопаді вийшла з гучною заявою. Заява справді гучна була. НАЗК контролюється адміністрацією президента, людьми з адміністрації президента. На вашу думку, чому справа не дійшла до свого логічного кінця? Так, я дивився засідання антикорупційного комітету. Кілька депутатів старалися дати слово Ганні Соломатіній, більшість не хотіли їй дати. Ми ввійшли в 18-й рік, справа затихла. Про Ганну Соломатіну вже майже ніхто не згадує. Вона була тут на телеканалі АТR буквально 2 чи 3 тижні тому. Вона говорила, що практично нічого не відбувається. Ну, почнемо з того, що вона передала свої матеріали до НАБУ, а звідти їх Генеральний прокурор перенаправив в СБУ. І, в принципі, на цьому можна було одразу ставити крапку на розслідуванні цієї справи, тому що СБУ, контрольоване президентом, не буде розслідувати справу про контроль президента за роботою НАЗК. Ну, це очевидно. Є величезне питання до Генерального прокурора, який передав цю справу, хоча не мав права це робити. Є пряма вказівка в законодавстві, що не можна віддавати такі справи, які підслідні НАБУ, передавати іншим органам. Тобто це протизаконно, так? Так. Зміна органу слідства? Є пряма вказівка, що справи, які підслідні НАБУ, не можна передавати іншим органам. Це прямо передбачено в законодавстві. Чому Генеральний прокурор цього зробив, посилаючись при тому на причину конфлікту нібито інтересів, нібито НАБУ не може розслідувати цю справу, враховуючи, що НАЗК має претензії до його заступника директора НАБУ. Але при тому віддали СБУ
якого сама ж викривачка Ганна Соломатіна, про яких говорила, що представник СБУ так само здійснює незаконний вплив на роботу НАЗК. Я ж нагадаю, що вона сказала про двох людей. Про представника адміністрації президента і про представника СБУ, які здійснюють такий вплив. Тобто віддали розслідувати цю справу органу, який вона і називала одним із тих, хто впливає на роботу НАЗК. Тим більше суд своїм рішенням нещодавно він закрив декларації, так, Служби безпеки України. Тобто вони не були відкриті, але він своїм рішенням сказав, що не потрібно їх відкривати. Не закрив, а справа була в тому, що керівництво СБУ не подавало свої декларації. Вони обґрунтовували це тим, що нібито є там певна примітка в законі, яка передбачає, що певні категорії, зокрема це стосується розвідки, можуть подавати в особливому режимі ці декларації, так, щоб вони не були доступні в публічному доступі. Для розвідки це можна обґрунтувати, саме тому це є в законі. Однак чомусь керівництво СБУ вирішило, що це їх стосується, і вони вирішили взагалі не подавати свої декларації. Попри те, що вони стверджували, що вони нібито подавали їх в якомусь особливому режимі, на той час, коли вони мали їх подати, не було ніякого особливого режиму подачі декларацій в НАЗК. Це означає, що вони їх просто не подавали. І тобто ніхто їх не перевіряє. І те рішення, яке прийняв суд, він прийняв рішення, що це не протизаконно. Що СБУ можуть не подавати ці декларації в загальному режимі, як і всі інші службовці. Це, по суті, один із тих багатьох наступів і на електронне декларування як інструмент, коли по шматках його намагаються розтягнути. Пам'ятаєте історію з деклараціями військових прокурорів, які зникли звідти на прохання Матіоса? Теж незаконне рішення НАЗК, які дозволили ці декларації з публічного доступу забрати. Тобто з такими темпами ми просто можемо залишитися в якийсь момент із тільки деклараціями громадських активістів в системі електронного декларування. Я не думаю, що це і є ключова причина корупції в Україні – громадські активісти. Коли ми говоримо про систему е-декларування, вам не здається, що суспільство втратило інтерес до цієї проблематики на загал? Ми говоримо про декларації високопосадовців, в тому числі засоби масової інформації. Вже де-не-де чути про ці проблеми? Треба розуміти, що... Показали, там гори готівки по 300 тисяч, 500 000, 2 мільйони. Мають люди, то мають. Що зробиш? Законно, незаконно, така країна. Я вам скажу, що електронні декларації ще дуже відіграють свою важливу роль перед наступними виборами. Президентськими, парламентськими. Тому що саме через це їх і намагаються зараз скасувати взагалі. Скасувати або публічний доступ, або взагалі покласти систему. Щоб ЗМІ не брали і не показували? Щоб їх, в принципі, не можна було побачити. Тому що, коли почнеться виборча кампанія, то потенційні виборці будуть не слухати лапшу на вуха про те, як все буде добре, коли ми прийдемо до влади. А вони будуть конкретно ставити питання, а звідки у вас мільйонні статки в державі, де 60% населення живе за межею бідності? І на ці питання ніхто не хоче відповідати. Ніхто із тих, хто зараз сидить в парламенті і блокує можливість працювати антикорупційному законодавству повноцінно. Тому зрозуміло, що навіть сам факт відкритості цих декларацій, він перед виборами дуже серйозну роль гратиме. Тому що будь-хто зможе зайти, подивитися і зрозуміти, а хто ці люди, які претендують на те, щоб представляти мої інтереси у владі. З одного боку. З іншого боку, я вже говорила про те, що НАБУ відкриває і розслідує ці справи. Це означає, що навіть попри те, що НАЗК не виконує свої функції, є органи правоохоронні на сьогоднішній день, які розслідують справи на основі даних з декларацій. І із появою, я сподіваюся, антикорупційного суду, я дуже розраховую на те, що будуть юридичні наслідки для тих фігурантів цих справ. З третього боку, треба розуміти, що ці бази даних є дуже важливим джерелом інформації, в тому числі і для інших країн, які між собою, і це не секрет, правоохоронні органи координуються. А це означає, що маючи таку базу даних, яка, перепрошую, є офіційним джерелом інформації, можна буде з часом
простіше розслідувати злочини і незаконне збагачення, в тому числі українських посадовців, коли це стосується їхніх бізнесів або майна за кордоном. Оце треба розуміти. І це такий довготривалий ефект, результати якого ми побачимо, якщо, звичайно, зможемо зберегти систему. Ви згадали одним словом про антикорупційний суд. Президент України Петро Порошенко на економічному форумі у Давосі багато про нього говорив. Так, ну принаймні кілька слів сказав, що так, він за запуск антикорупційного суду. Як би ці всі ситуації може допомогти його створення і якнайшвидша робота? В чому проблема зараз із навіть тими справами, які розслідує НАБУ? Візьмемо конкретно. Перша справа про незаконне збагачення. Костянтин Кулик, головний прокурор сил АТО. Його справа не розглядалася в суді більше року. Колишній. Так. Ну, тоді, коли подавалася ця справа, на той час, так, він займав цю посаду. Так от, ми прекрасно розуміємо, що абсолютна більшість, 2/3 справ, це офіційна звітність НАБУ, блокуються і затягуються в судах з різних причин. Ну, згадуємо навіть ці гучні справи там Насірова, да, який попросив зачитувати повністю всі документи, йому що займе роки 1,5. Так от, використовуючи всі ці інструменти, можна практично безкінечно затягувати розгляд цих справ. Наявність незалежного антикорупційного суду дозволить ці справи не затягувати. Тобто ми отримаємо те, заради чого, власне, ці кримінальні розслідування і відбуваються. Ми отримаємо покарання корупціонерів, бо тільки суд в Україні може покарати корупціонерів, винести вирок. А це означає, що ключовим для президента тут є процедура набору суддів. Якщо він не зможе контролювати процедуру набору суддів, тобто якщо він не зможе взяти таким чином суд під контроль, він буде блокувати його створення якомога довше. І оце саме зараз і відбувається. Той законопроект, який був поданий, він якраз, якщо ви звернете увагу, він якраз і містить ключові положення, які не дозволяють набрати тих суддів, які зможуть швидко розпочати роботу цього антикорупційного суду. І от за це зараз і відбувається, власне, бійка. В тому числі і з міжнародними партнерами, тому що вони всі прекрасно розуміючи, що відбувається, вказують конкретно президенту на те, що в такому вигляді антикорупційний суд не зможе повноцінно функціонувати. Зараз також дискусії точаться всередині країни. Так, наприклад, різні експерти говорять, мовляв, антикорупційний суд, він нічого не вирішить у цій країні. І ви виступаєте за нього. Петро Порошенко, мовляв, виступає за нього. От наскільки реальним взагалі є запуск антикорупційного суда? Так, засоби масової інформації кожного тижня про нього згадують. Деякі ЗМІ про нього говорять чи не щодня. От реально, щоб цей антикорупційний суд принаймні за каденції цього президента був створений і розпочав свою роботу. Я розумію, що це таке запитання сфери, а що би було тоді, якби в роті росли гриби, так скажемо. Але все ж таки, так, всім зрозуміло, що він є невигідний. Президент не хоче створювати антикорупційний суд до президентських виборів. Це очевидно. Тобто він буде затягувати створення цього суду настільки, наскільки це можливо. І подача такого законопроекту, який нібито формально прозвітувався, подав законопроект в парламент, але насправді його треба тепер переробляти, переголосовувати, обговорювати. Це все затягування часу з однією метою, щоб антикорупційний суд не був створений якнайскоріше, а головне – до президентських виборів. Тому розуміємо прекрасно, що навіть просто уявіть собі, який шалений тиск, вже весь світ тисне на президента. Грошима. Це самий серйозний аргумент для нашої країни. Та вже навіть не тільки грошима, вже просто дипломати говорять прямо та припиніть саботувати роботу. Тобто, коли для дипломатичних кіл, щоб ви розуміли, це взагалі фантастика. Це як от коли не дали Україні 600 мільйонів наприкінці минулого року траншу, не дали 600 мільйонів євро, через те, що не змогли, зокрема, забезпечити незалежність НАЗК і систему електронного декларування. Це фантастика. Не давати, отак просто відмовитися давати гроші, це означає свідчення того, що всім набридло, що їх дурять. Оце таке ставлення зараз. Але просто
усвідомте, наскільки серйозний цей супротив, наскільки він не хоче, щоб цей суд був створений взагалі, щоб антикорупційна боротьба відбувалася, якщо він намагається протистояти всьому громадянському суспільству, всім адекватним представникам, які ще залишилися в органах державної влади, всій міжнародній спільноті, і готовий, що найстрашніше, пожертвувати інтересами країни і фінансовим благополуччям, до речі, країни, для того, щоб цього не відбулося. От це має бути головним свідченням того, що президент ніколи не переслідував державних інтересів. Він переслідує власні інтереси. Заради цього він готовий пожертвувати інтересами держави. Оце і є ключова проблема. Я нагадаю, що в законі про національну безпеку України якраз зазначено дуже прямо, що поширення корупції в органах державної влади є прямою загрозою національним інтересам і національній безпеці. Той, хто блокує боротьбу з корупцією, а в даному випадку він це робить, діє проти національних інтересів. Дякуємо Олександрі Дрік, голові громадського об'єднання «Декларації під контролем». У нас така трохи завершення на песимістичній ноті, але змістовно поговорили. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже через півгодини після випуску новин.